партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 5 жовтня погоду передбачити допоможе береза. Якщо з неї ще досі не опало листя, зима буде пізньою. Якою ж буде погода у цей день у Тернополі і на Тернопільщині – слухаємо тернополян. На Тернопільщині 5 жовтня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки – 0-2 градуси. Вдень – 7-9 градусів тепла. У Тернополі 5 жовтня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки – 0-5 градусів. Вдень – 7-12 градусів тепла. 5 жовтня 1909 року народився український поет та прозаїк Богдан Ігор Антонич. Через офіційну заборону він став відомим лише із 60-х років. Проте зараз читати вірші ніхто не забороняє. Тож долучайтеся до прекрасного, гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.